13 серпня відбулося чергове засідання Дніпропетровської обласної громадської ради. На черзі денні кадрові питання. Склад громради від дати засідання змінився. Голова політичної партії «Команда Дніпра» Олександра Клімова подала заяву про вихід зі складу дорадчого органу. Вона не бачить можливості поєднувати громадську діяльність із політичною. Хто займатиме місце пані Клімової у складі громадської ради, поки що невідомо. Зараз я є і очолюю політичну партію, тому я вважаю, що не буде дуже етично по відношенню до громадської ради мені залишатися тут, але всім своїм серцем та своїми помислами я залишаюся з вами. Якщо буде якась боротьба і будуть які дії будь-якої влади спрямовані проти городян нашого міста або жителів нашої області, або громадян України, то я взагалі з вами. Хто за те, щоб виключити Олександру Клімову за власним бажанням з членів громадської ради при Дніпропетровській обласній раді? Хто за? Проти? Утримався?